Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк записав історію про те, як Ісус Христос уздоровив розслабленого. Історія про те, як Ісус Христос, покликавши Матвія, не цурається грішників. Послухаємо. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. А він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі!» Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: «Чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?» І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: «Що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи на землі», каже розслабленому: «тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім». І той устав, і негайно узяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, і казали: «Ніколи такого не бачили ми». І вийшов над море він знов, а весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його: «Чому то він їсть із митниками та з грішниками?» А Ісус, як почув, промовляє до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння».